Чисті та сухі підвали. У Кам'янському взялися за капітальний ремонт систем каналізації у житлових будинках. Комунальники з'ясували, в яких багатоповерхівках найбільш аварійні комунікації, і розпочали з них. Старі труби демонтують і замінюють на нові та сучасні. Зараз ремонтники працюють на вулиці Івана Франка. Труби проривало, підвал підтоплювало. І через це на перших поверхах будинку постійно стояв сморід, а зі стін не сходила пліснява, розповідає мешканка 16-го будинку по вулиці Івана Франка у Кам'янському. І поки в місті не з'явилося нове комунальне підприємство, що обслуговує житло, місцевим було не переливки. Це довго, поки визовеш, господи, куди ми тільки не звернулися, куди ми не це саме. Це дуже довге справа була. А зараз молодці, я ж нічого не можу сказати. За 3 роки мешканці 73 рази зверталися до комунальників за допомогою. Врешті 16-й будинок на Івана Франка вирішили відремонтувати капітально. При ремонті обнаружилось, звісно, що все це время, всі ці роки ремонт проводився аби як, збирались системи на кирпичах, ніяк це не розкріплялось, просто вставляли труби одна в одну і прочищалися. І при наступному засорі вони тут же розвалювались, приходили в неугодність. Тому така періодичність. Зараз ремонт йде капітальний, заміняється повністю вся ця траса каналізації, розкріпляється по-современному, шпильками, так сказати, по євростандартам. Трубу ставимо трьохслойну, динамічну, производство Чехії. Производитель гарантує 50 років служби цієї труби. Эта труба уже собирается на резиновых уплотнителях, не будет протекания, и труба будет собрана герметично и надежно закреплена. Капремонт системи каналізації завершують. Нові труби фахівці монтують під стелею. Все за сучасними нормами. І так реконструюють підвали у більшості проблемних будинків Кам'янського. Це вже 9-й дом по счету, який ми виконуємо роботи. До кінця року всі ті 50 домів, які заплановані на цей рік, і які в даний момент найбільше нуждаються в виконанні цих робіт, будуть виконані. Загалом майже 80 будинків Кам'янського потребують капітального ремонту каналізаційних труб. 70% проблемних підвалів відремонтують. Тут вже цьогоріч. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».